Сьогодні перша неділя Великого посту. У цей день віряни Української православної церкви відзначають свято торжества православ'я. З іконами, хрестами і хоругвами вони вийшли на хресну ходу у багатьох містах. Як це було у Вінниці та Одесі, розкажуть мої колеги. Тисячі вірян зібралися по обіді поблизу церкви Воскресіння Христова у Вінниці. Тут духовенство і парафіяни з храмів області з численними святинями. Всі вони прийшли, щоб взяти участь у хресній ході. Так віряни Вінницької єпархії УПЦ відзначають свято торжества православ'я. Праздник торжества православ'я встановлен в 843 году в честь победы православия над ересью иконоборчества. Торжество православия во всех отношениях. И в плане того, что восстановлено иконопочитание, и в плане того, что восторжествовало православное вероучение над заблуждением, и в плане того, что церкви удалось отстоять свое право на истину, несмотря на давление и мощь власти империи. Головною вулицею Вінниці прийшла молитовна хода. Цьогоріч вона зібрала близько 7 тисяч людей. Нам це завжди треба. За Господа, за віру, за мир. Віряни несли ікони всіх храмів міста. Молилися за благополуччя і мир в Україні. Кожен з учасників ходи ніс свою святиню. Вінничанка Ольга прийшла із іконою, яку привезла з Почаєва. Жінка переконана, хресна хода єднає людей. Це велике звершення, це благодать Господня над всіма, щоб люди задумалися, що це православна віра, в якій треба вірити і бути надалі в вірі. Урочиста процесія пройшла близько 2 кілометрів центром міста. За словами священників, такі заходи особливо важливі, коли в країні неспокій. Хресні ходи, які проводилися традиційно, також в ті дні, коли були проблеми в місті, в державі, чи епідемії якоїсь хвороби, чи інше. Тому я хотів би сьогодні акцентувати, що якраз коли є така інформаційна поки загроза, що можливо розповсюджуватися епідемія коронавіруса, то ми якраз повинні збиратися наоборот для того, щоб попросити Господа Бога, щоб Він помилував нас, зберіг нас в здоров'ї. Завершилася хода урочистим молебнем біля Спасу Преображенського собору. Цей храм нині належить ПЦУ. За нього й дотепер тривають суди. Чин торжества православ'я відслужили просто неба. Молебен завершив митрополит Вінницький і Барський Варсонофій. Владика побажав вірянам смирення, любові та стійкості у вірі. В Одесі кілька тисяч вірян зібралися біля Спасо-Преображенського кафедрального собору. Божественну літургію очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Тут він провів молебен до свята торжества православ'я. Після цього віряни пройшли хресною ходою навколо храму. Вогнання об'явлено, вона звершається, і тому необхідно мир, согласие. Необхідно, щоб Господь благословив всіх. Вразумів би нерозумне, і щоб усі ви почувствовали, що ми браття і сестри, ми діти Христові, ми друзі, ми всі граждані цієї одної землі, яка іменується Україною. Сьогодні ж віряни мали змогу поклонитися святиням. В собор доставили чудотворні ікони та ковчеги з мощами святих. За традицією, такі ж урочистості відбулися і в багатьох храмах Одеської єпархії УПЦ. Таким чином люди показали свою відданість канонічній церкві. Це наш православний праздник для об'єднання всіх православних душ, для об'єднання країни, людей і, як говориться, міра в нашому місті і в нашій країні. Костянтин Рєгін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер».